Налякана дівчинка, тиха весна, малює промінчики синього неба. Дарма, що навколо триває війна, а сіяти треба, а сіяти треба. І гуркіт моторів приглушує лють, з'їжджаються в поле нев'янучі люди. Дарма, що нам гради чорнозем псують, земелька така, що чекати не буде. Стоїть автомат біля кола керма, сапери бурчать, не ходіть без потреби, а раптом десь міна. Та все це дарма, бо сіяти треба, бо сіяти треба. Нам кажуть, що добре багато в ріллі, та краще їм в пеклі живими згоріти, негідні вони, щоб лежати в землі, яка вже віками годує півсвіту. Мої земляки, непоборні мої, ця вічна земля нагороджена вами, і палять, і топчуть, і нищать її. Та потім Господь покриває хлібами, і знову всі рани загоїть любов, і райдуга встане барвисто в пів неба, як мостик до раю для тих, хто пішов. А сіяти треба, а сіяти.